Це початок реаліті-шоу Міші та Ані. Ми відправляємось на захід. Будемо дивитись гора, водоспад, ловити форель, бухати ром. Хорошо себе ощущать. Спасибо. Це наш найчудовіший дренблет типу потяг. Ми можемо бачити гальмомотросового 1926 року розробки. Але для того, щоб підчеркнути суперконтраст, ми бачимо, що з синім вогонь дірки. Тому наш виглядає вже дуже-дуже круто і суперновим. Дякую. You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate. It'll be. Це знову відеоблог Міші та Ані. Ми прибули в наш Гранд-Готель. Ми вижили плюс 2 мільйони градусів в Туреччині. Тепер ми будемо виживати в мінус 2 мільйони градусів в Карпатщині. Дуже всім дякую. Залишайтесь з нами. Ми будемо жити. Couldn't be a longer time. I feel like I'm walking blind. I have no arrival time. There are no legible signs. There are no legible signs. Це відеоблог Міші та Ані. Ми йдемо зараз дивитися Чаник та гірськолижну річку. Так, оце бережничок. Оце є Чан, але ми, мабуть, поїдемо в якийсь інший Чан. Боже, тут же ж, сука, холодно. Тут круто. Скажи. Дайте я зніму це. А з того боку, мабуть, якісь людські лавки, а у нас тут свої, фешенебельні. Це знову відеоблог Міші та Ані, день перший. Ми майже прийшли на водоспад Шепіт. Тут же, мабуть, мінус 2,5 мільйони. Температура води мінус мільярд, це точно, тому що ми пробували, відморозили руку. Здається, що все добре. Нам подобається, народу дофіга. Усі чогось хочуть. Солодючий глінтвейн. Так, офігенний солодючий глінтвейн. Ми сподіваємося розібратися, чого всі хочуть, чого всі йдуть туди, потім йдуть звідти. Мабуть, там дають ще пізніший глінтвейн. Дякую. Oh my love, what are we doing here? This little heart racing through the gears, lining up our cigarettes and
спустилися з водопаду Шепіт, який видає 350 тисяч мільйонів градусів на мікросекунду. Нас змивало 26 разів, але ми вижили. Нам за це подарували смачний Gave us hope we love until we disappear again. Here we are, true romance. Here we are. Ми зайшли в кабак, який називається Колимба. Колиба. Колимба. Може світло вимкнути, якось так? Ладно, добре. І ми забули все це зняти, показати вам наш вограч, наше їдло, всякі вушка певні. Поверти камеру. Було б Я Я хотів запропонувати Анюті, кажу, давай так зробимо, типу ми тільки прийшли, п'ємо пиво, і зараз це принесли, зробимо вигляд, що ми тільки прийшли. Вона казала, ні, найчесніше відеоблогер у світі. Я сказав, ну може давай. Ні, 100 баксів пропонував, не взяла. Тому це отак, ми просто провтикали це зробити. Ніфіга не бачу. Ой-ой. Це знову відеоблог Міші та Ані, день другий. Ми йдемо з гарячучих чанів. Температура води в чанах плюс 3 мільярди градусів. Але ми вижили. І потім я заходив у чан з температурою мінус 350 мільярдів градусів. ніжки мочі. Трошки шпарив ніжку, але теж вижив. Дуже всім дякуємо. Ми і далі будемо намагатися вижити у цьому страшному світі з дуже красивими горами. Залишайтесь з нами. Спеціально для Файна ТВ. Це відеоблог Міші та Ані. Ми на висоті 1500 метрів. Нам дуже важко дихати тут. Я навіть такої цифри не знаю, мінус 3 трильярди градусів по Фаренгейту. Але тут просто красиво. З вами на зв'язку були Міша та Аня, спеціально для Міша ТВ. Це відеоблог Міші та Ані. Ми втихаря знімаємо наш новорічний випуск. Тому що тут у нас дуже пафосна поляна.
нам за кучу бабла накрили стіл і просять, щоб ми у них ще купували бухло. Це дуже круті бізнесмени. Я думаю, що на Закарпатті це просто народжуються нові Дональди Трампи, Ілони Маски та Білли Гейтси кожного дня. З Пилипця. Сука, Пилипець, за 200 баксів ви хочете, щоб я купував у вас бухло. У вас нема совісті. We'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. A stars made for us tonight. The passenger, how it rides. Oh, the passenger, he rides and he rides. He looks through his window. What does he see? He sees the side and hollow sky. He sees the stars come out tonight. He sees the city's ripped back sides. He sees the winding ocean drive. And everything was made for you and me. All of it. Анюта, я це зроблю. Я це зроблю. Singing la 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 la. Passenger, he rides and he rides. Сьогодні 1 січня, Анюта спить, я гуляв, тут робити тупо ніфіг. Всі або відпочивають, або лентяї, або ломять ціну втридорого. Я гуляв 1,5 години і не змог знайти нічого пожерти. Дякую. All of it is yours and mine. And all of it is yours and mine. So let's ride and ride and ride and ride. Oh, singing la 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 la. La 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 la. Це непряме включення відеоблогу Міші та Ані з озера Синєвір. Ми йшли сюди пішки вгору, бо ми зажали купу бабок на коняку. І тому що нам було дуже жалко коняк. Вони дуже йшли сумні, таке хекали. Але ми йшли і задавалися питанням. І самі як коняки. І саме як коняки, так. Але ми йшли, задавалися одним питанням. Навіщо вода вигадала забиратися так високо вгору? Озер тут не має бути. Тому дякуємо всім, Міша та Аня, спеціально для Міші ТВ, озеро Синєвір. The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park. Це останнє відеозвернення Міші та Ані з готелю Гранд Отель Пилипець. На цей рік точно. Ані, хоча. Тут дуже жарко, тому ми будемо казати дуже кратко. Все було круто.
нам сподобалось. Це було дуже непогано. Дякуємо за відповідь. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 hey. Це останнє включення відеоблогу Міші та Ані. Ми завершили нашу поїздку на захід України у величні Карпати. Ми їхали через провал, їхали через гору. Ми доїхали живі, ми витримали всі мінус мільярди градусів та плюс трильярди у чані та тисячі декалітрів у водоспаді Шипіт. Дякуємо вам. Look around, something's coming to